Псевдореферендум і його вигадані друзі. Попри усі попередження, Росія усе ж таки похабцем влаштувала фейкове волевиявлення. Все як завжди, і під наглядом озброєних людей, і з агітацією. В Кремлі навіть не полінувалися створити дільниці десь на своїх далеких околицях, значно ближче до Китаю, аніж до Херсону. У який спосіб примусовий референдум пов'язаний із так само примусовою мобілізацією? Чи вдасться Шойгу опанувати нові алкобатальйони окупантів? А ще про удар дронами камікадзе на Одещині і цілком легально придбаний у загарбників бронетигр на Миколаївщині. Дивіться хроніку подій 212-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Писака. Цирки з смертельними наслідками. Попри заяви усього світу, що так звані референдуми на тимчасово окупованих територіях України не будуть ніким визнані, Росія все одно почала фейкове опитування. Фразу «голосування під прицілом автоматів» сприйняли буквально. Так звані комісії за участі озброєних окупантів невимушено збирають голоси у багатоквартирних будинках на Запоріжжі, а в приватному секторі Донецька колаборанти взагалі попереджають людей про виїзний референдум через караоке-мікрофон. Пожалуйста, выездной референдум. Пожалуйста, выходите голосовать. Выездной референдум. Стучу в дворы, кричу в микрофон. Уважаемые жители, выездной референдум. А ось задля картинки підписувати нікчемні папірці під телевізійними камерами. Людей збирають не лише в Донецьку, Луганську, на Запоріжжі чи Херсонщині, а й навіть у далекому Хабаровську. Ой, это просто класс, девочки, очень хорошо, просто хорошо. Не так добре, як може здаватися. На Банковій наголосили, жодного референдуму як юридичного процесу не існує, а є лише пропагандистське шоу задля подальшої мобілізації до лав ворожого війська. Учора ЗМІ повідомляли про таємний план Кремля призвати 1 мільйон осіб. Тепер уже говорять і про загальну чисельність в 1 мільйон 200 тисяч. Але якщо до логістичних та тренувальних спроможностей є питання, то до злагодження в нових алкобатальйонах питань немає точно. Чего едем? Пойми, куда все едем, едем туда, куда нужно, братья. Что есть, кто? Давай, Андрюха, подожди. Едем на передподготовку. Едем, я не понял, это что за Короче, смотрите, установка такая, пацаны. Это тревожный чемоданчик. Все тут, все нормально. Все живы, здоровы пока. І справді, усі живі лише поки що. Росія втратила кадровий склад війська і тепер кидає на війну і пенсіонерів, і курсантів. Просто всіх, щоби всі загинули заради амбіції лише однієї людини. Про це говорив президент Володимир Зеленський. А ще висловив сподівання, що війна закінчиться раніше, ніж мобілізоване населення країни-агресорки. Я би не хотів думати, що війна закінчиться тоді, коли закінчаться ці люди, яких він відправляє на війну. Я вважаю, що війна повинна закінчитись раніше, але хтось повинен вправити мозок їх військово-політичному керівництву Російської Федерації. Вправляти мозок можна лише силою, і маємо позитивну тенденцію до зростання. Якщо у першій половині тижня щоденна кількість втрат окупантів не перевищувала зо 200, то станом на п'ятницю маємо вже 550 знищених за минулу добу загарбників. А серед тих, хто вцілів, трапляються навіть генерали. Російський генерал-майор Олег Цоков перейшов до 300-го батальйону, коли окупантів обстріляли поблизу Сватового, що на Луганщині. У Генштабі повідомляють, що загарбники евакуювали пораненого Цокова 20 вересня. Також ЗСУ пустили на металобрухт 18 російських танків, 20 бойових броньованих машин, 14 артилерійських систем, 8 реактивних систем залпового вогню, одиницю спецтехніки та 29 одиниць автомобільної техніки. Також підбито ще один ворожий літак, 1 гелікоптер і 9 безпілотників. У повітряних силах ЗСУ уточнюють, минулої доби
Росії вдалося знищити 4 дрони камікадзе «Шахед», яких росіяни таємно закупили в Ірану, а тепер сором'язливо перефарбовують і називають «Герань». А ще 6 таких «Шахедів» підбили у п'ятницю на сході та на південному напрямку. Ворог вирішив поцілити Одещину. Один із безпілотників вибухнув у припортовій зоні. Є загиблий. Дві атаки. Під час першої атаки один дрон було знищено, 2 дрони, на жаль, влучили в припортову зону. І у нас є загибла людина, одна людина також поранена. Ну, такі наслідки. Але потім під час повторної атаки 4 безпілотники теж було знищено. Ще раз кажу, загалом 5. Ми прекрасно розуміємо, в яких реаліях ми живемо сьогодні. Власне, ворог це і підтвердив, війна не закінчилася. Визволили Харківщину, виженемо окупантів із Донеччини. В Американському інституті вивчення війни кажуть, що Збройні сили ведуть наступ у напрямку Лиману. Бої тривають на півдні та на сході від Бахмуту. Про рухи з деокупації повідомляють у Генштабі. В ході ведення штурмових дій підрозділами Сил оборони встановлено контроль над населеним пунктом Яцьківка, східніше Оскіл. На Бахмутському напрямку обстановка залишається складною, проте контрольованою. Так, завдяки своєчасному перегрупуванню підрозділів однієї з механізованих бригад, якісній організації бою, нам вдалося відновити раніше втрачене положення та забезпечити контроль позицій в районі південніше Бахмут. А інколи перемагати ворога можна і фінансами. Голова Миколаївської обласної військової адміністрації повідомив, що завдяки схемі купівлі техніки від окупантів хтось із жадібних представників ворожого війська зголосився продати за $5000 бронемашину «Тигр». Віталій Кім зауважив, не обов'язково лізти до труни, щоби хтось потім отримав омріяну похоронну ладу. У нас пополнение, Дим, в результате спецоперации. У нас появился еще один «Тигр». Ну, «Тигр» у нас уже 3-й, но 1-й по такой процедуре. Помните, Ванек писал, что мы покупаем технику? Ну вот он, этот «Тигр», который приехал уже не отжатый, а купленный. Гораздо легче и на похоронные русским покупать «Ладу». Можно продать технику, остаться живым, приехать домой и купить себе эту вонючую «Ладу». Всем добра. Дима. Слава Україні! Героям слава! Олексій Пасак, 5 канал.